В ніч з 23 лютого на 24 лютого я прокинулася від звуку. Від звуку літаків. Я знала, що то не винищувачі, тому що винищувачі я чула пізніше, в 17-му році, в Донецьку. Навіть частково в 14-му, коли були новини з Донецька, бо я вчасно поїхала звідти. Але я точно знала, що це не винищувачі. Я відчувала, що це летить щось велике, потужне, і його багато. Тоді, лежачи у ліжку, я нарахувала 19 літаків. Я заснула, але чомусь в мене в думках проминула, що війна. Потім о пів на 7 ранку до мене зателефонував тато моєї дитини. Він знаходився в Києві і сказав, що особа, яка ховається у бункері нині, я навіть його і чоловіком не можу назвати, а називати його по прізвищу – це завелике для нього честь. І ця особа напала на нашу країну, вибухи пролунали по всій країні. І перше, що я відчула – шалене серцебиття і сльози. В перші дні війни ми на підприємстві дуже різко перекваліфікували свій рід занять. Ми почали збирати волонтерську допомогу, ми почали активізувати людей для плетіння сіток, ми почали збирати ліки, ми почали збирати, шукати людей, які могли би нам шити бронежилети, де замовляти, де купувати. В перші 5 днів ми власними зусиллями підприємства назбирали дуже велику суму. Зараз ми продовжуємо цим займатися. Був період, особливо у мене, коли ось це піднесення духу, воно знівелювалося абсолютною апатією і депресією. Почали з'являтися сюжети про поховання наших хлопців, Майдан. Знайомий гранітний був похований, і це вибило з колії. Але я розуміла, що своїй дитині, своїм батькам, своїм рідним я повинна і потрібна бути адекватна, усміхнена, сильна, цілеспрямована. І в моїх очах дитина не має бачити страх. Тому ми зараз впевнені, що ми скоро будемо святкувати поминки цієї особи, яка ховається в бункері, яка боїться наших хлопців ЗСУ, тому що вони боги, які носять форму ЗСУ. Дякую, хлопці. Ну, я не Нострадамус, я не можу так прогнозувати, але в моїх очах після перемоги, яка буде зовсім скоро, ми відновимо кожен будинок, який розбомбили окупанти, ми відновимо кожен камінчик бруківки, кожне підприємство. Мало того, ми будемо процвітати. Ми будемо дуже в великій повазі у всього світу, тому що ми одні нагнем Росію з маленької букви. Ну, якось так. Ми круті будемо. Thank you.